Вам ще тішу, мої гостеньки солобенькі. Софія Кікта – найстарша жителька села Криве Козівської громади. Їй 99 років. Доглядає жінку її син Михайло. Чоловік розповів, менше року тому мама перенесла операцію на колінному суглобі, але намагається обходитися без сторонньої допомоги. До цього звикла з молоду. Мама походить з багатодітної сім'ї. В сім'ї їх було четверо дівчат. Батько був на Першій світовій війні. Після світової війни попав в плен до Італії. В Італії був 4 роки в плену, і вони разом з мамою вели господарку самі. Було тяжке життя, а робити треба було, бо мусив жити. Це наша сім'я, то мої сестри, діти, сироті було на моїм вихованні. Упоравшись з роботою по господарству, вдома не засиджувалися, розповідає Софія. На вечірниці кликаючи дівки, одна по другій, приходили, кликали, ходи на вечірниці, а чого сидиш вдома? Хлопці приходили, і не дівки, хто вишивав, а хто кужель прив. І задовбілися, а тепер не ходять ні на вечірничі, нічого, отак то все. Вишиття з дитинства було її улюбленим заняттям, каже жінка. Вишивала переважно вечорами або взимку, коли було менше роботи. То таке було вишиття в моді. А я там виділа такі рушники, я собі такі вишию. І так одна по другій відшивали. І того вишиття в кожній хаті повно. На дверах був рушник, на образах рушники. Прийшли великодні свята, то всі себе шивали блюзки на свята. Рушникам, які вишила його мати, більше 80 років, розповідає Михайло. Полотно, ще домотканне полотно, яке, як кажуть, ткали своїми руками, відповідно, передпряли, тоді робили нитки, а тоді на ткацькому верстаті ткали це полотно. І на тому полотні вишивали. Оце вишита для подушки наволочка. Мама розказувала, що кожен рушник мав свій зміст. Він відганяв хвороби і деякі негаразди. І, відповідно, цей рушник треба було вишити за одну ніч. У свої 17 років Софія Кікта була санітаркою в УПА. Рятувала поранених партизанів, не раз ризикувала власним життям, каже жінка. Я була в одній хаті вечором. А якийсь чоловік вперед був, там поранений, я його там лічила. Він пішов і забув більо своє лишити. А за трошки він запукав вікно, а то відразу скоростріл, дир-дир, і відразу його там положили. Тоді прийшли до хати і до нас, дівчат, збирайтеся. Та й ми, як були, так вийшли з хати, вони вивели нас з хати, а там стояло дві підводі. І вони взяли нас, позакручували мішками і повикидали на ту фіру, де того вбитого. То було ніч на Ніколая. Земна ніч на самого Ніколая. І повезли. І не знаю, де везуть, але я заглянула в Шевелинський кощу. І вже б знала, що до Бережан. Трути нас до цієї півниці, туди
якийсь солдат прийшов до нас і сів коло нас і ніцно питає, кого ми знаємо з партизанів. Та й туди вивели нас знов з тої півниці, а то була півниці, а в тій півниці була по щінах кров. Кров була по щінах. Там когось мучили і познімали ті мішки, бо позав'язували були мішками голови. Тоді завезли нас знов до Бережан, до тюрми. До тюрми. Пустили нас в Бережанах до тюрми. Там було щось дві чи три дівчини. Потримали нас в тій тюрмі два дні і вигнали. Тоді ми вже так помалу добрались ще додому. Повернувшись з тюрми, продовжила лікувати поранених упівців. У будинку, де з сім'єю жила його мати, партизани планували влаштувати криївку, розповідає Михайло. Оцей підвал, де вони хотіли зробити собі так звану криївку. Але земля, от йдемо далі, і в цьому місті земля дуже камінчаста, називається Рінка. І вони почали копати, от тут оця ямка, і викопали з на пів метра, і так залишили. В зв'язку з тим, що важко було копати. Підвал залишився колишній, так як він і був 70 чи 80 років тому, а наверху була стодола. Тобто звозили снопи, молотили, стояла машина, бо ж все, як кажуть, весь реманент сільськогосподарський отут відбувався. А тепер на цьому місці ми вже побудували так звану літну кухню. Михайло запрошує маму до обіднього столу. Раніше мама нас годувала, готувала їсти. Фірменне блюдо мами було – це медівник. Вона його пекла і на весілля, і де її запрошували. На запитання, про що мріє, Софія відповіла. Живі ще ніколи того не вертало таке, як було. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.